Тернопіль за рік лише за газ платить понад 1 мільярд гривень. Аби покращити енергоефективність та якість теплопостачання у Тернополі, міськрада підписала угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо виділення 15 мільйонів євро для модернізації комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго». Я думаю, що протягом 2 ближчих років нам вдасться реалізувати технічну сторону, тобто зробити ремонтні роботи, а це впровадження котельні на альтернативному виді палива, на біомасі, яка дасть можливість зекономити споживання газу. Це реконструкція існуючих котелень, реконструкція теплотрас, встановлення індивідуальних теплових пунктів біля будинків. Ми будемо поступово відходити від споживання газу, при цьому за рахунок економії витрат це дасть можливість ефективно повишати ті відсотки, які будуть нараховані за кредитною угодою. Проект реконструкції системи теплопостачання в місті Тернополі реалізовують першим у Східній Європі. Результатом реалізації проекту буде як зменшення викидів СО2 в атмосферу, так і суттєве скорочення видатків місцевого бюджету. Кредит Європейського банку реконструкції та розвитку доповнений грантом у сумі 5 мільйонів євро, який надасть Східноєвропейське партнерство з енергоефективності та екології. Дуже важливо, що це надасть користь споживачам, оскільки вони зможуть економити свої гроші і будуть мати надійне постачання. І не менш важливо, що це буде велика користь навколишньому середовищу.